Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від ВАО КАМАЗ, або та ж сама автоісторія. Це КАМАЗ 54-112. Нещодавно я заходив в гості до свого колеги, моделіста. І в нього була ця моделька. А так як він дивиться мої огляди на Ютубі також. І прочитав в коментарях, що мене просили зняти огляд на цю модельку, то він мені її дав, щоб я зняв огляд. Ось, і зараз ми дивимося цю модельку. Бачите, тут логотип є КАМАЗ та автоісторія. Це фактично одна і та ж фірма. Ось, КАМАЗ 54-112. Ось такий коробочці. І ще блістер є. Ось. Це сідловий тягач. Кабіна на три місця. Та зі спальником. Ось така моделька. Випускав власне ця машина з 1980-го приблизно до 2006-го року. Ось такий цікавий КАМАЗ. Тут на дверках є марка 54-112 пише. Ось. Давайте подивимось її так зблизька. Так, фари в неї окремими детальками. І повторювачі поворотів на кабіні ось тут також окремі. А на бампері повороти, габарити просто профарбовані. Так само, як і вогні автопоїзда вгорі на кабіні профарбоване. Так, всередині салон чорний, сидіння профарбовані коричневим кольором, а все решта чорне. Панель приладів, кермо. Якщо вам буде видно, чи можливо так спереду, чорне. Ручечки також, окремі детальки. Ось. Кабіна підіймається. Гарно двигун видно. Ось. Досить гарно зроблений. Ось. Ззаду стопи також окремими детальками. Сектори. Видно повороту, стопи і задній хід. Сідло рухається. Колеса досить непогано зроблені. Диски, гума. Збоку на гумі візерунок є. Навіть марка написана, номер. Ось. Знизу він також зроблений досить непогано. Двигун і газовивідна система окремі і профарбовані кольором срібним таким. Ось передні колеса поворотні. Ось вони повертаються. Ось так. Правда, не зовсім досконало, але повертається, тому що ця тяга кермова, вона пластмасова і прогинається. Тому от видно, як вона гнеться. Ось. І вони колеса доволі туго повертаються.
Знизу є напис на баку КАМАЗ-54-112, масштаб 1-43, Markun Toys, Made in China, Китай. Ну, досить гарна моделька, якості від автоісторії. Від автолегенд набагато краще і якісніше. Ось така цікава моделька. Так що, хто має можливість і бажання, можете купувати. Я собі її поки що брати не буду, тому що не маю можливості. Ось. А так моделька непогана. Так що дякую за увагу. До зустрічі.